Дівчинці лише 8 років, втім, впродовж свого недовгого життя дитина натерпілася чимало. Адже ще з народження у її маленькому тільці зріла страшна пухлина. Допомогти дівчині взялися німецькі лікарі за 100 тисяч гривень. За участі небайдужих людей необхідну суму зібрали, втім, сьогодні із картки, куди перераховували кошти, зникла велика сума. Батько дитини Ігор розповідає, що впродовж вчорашнього дня надходило безліч телефонних дзвінків із незнайомих номерів, після чого їх номер взагалі перестав обслуговуватись. Запідозривши недобре, він зателефонував на гарячу лінію банку. На той час всі кошти були на рахунку, втім біда прийшла пізніше. Ми з самого утра сьогодні поїхали в банк, хотіли зняти ці гроші. Там, ну, було якби ні много, ні мало, около 30 тисяч гривень. От. Прийшли туди, дівчинка посмотрела остаток на счету, там 1000 з копійками. Снято 28 280 гривень. І снято не налічкою, а переведено з карти на карту. Ну, тобто, зробили це з допомогою нашого телефонного номера. Ігор говорить, люди, які зіштовхалися зі збором коштів, попереджали їх про можливі дії з боку шахраїв. До того ж, невідомі вже кілька разів намагалися зняти гроші з рахунку. Втім, до цього разу всі спроби були невдалими. Сьогодні батьки Софії написали заяву до міліції, але правоохоронці з цього приводу коментувати будь-що відмовились.